Вітаю всіх глядачів телеканалу АТВ. Сьогодні у програмі «Влада сумчана» ми говоримо з начальником управління з питань праці Анатолієм Занченко. Пане Анатолію, у вас доволі ще таке молоде управління, так? Які основні завдання стоять перед структурними підрозділами і що за цей час вже вдалося зробити? У нас управління ще молоде, воно було створено в 2017 році. Це результат децентралізації влади, які відбуваються у нас в державі. Поступово держава передає функції контролю за певними напрямками роботи місцевому самоврядуванню. І як результат, це наше управління з питань праці. Основні напрямки роботи – це контроль за додержанням законодавства про працю і також питання створення системи охорони праці. Почали ми свою роботу в 2017 році. Основний напрямок окреслив міський голова. Він сказав, що ми повинні спочатку донести всю інформацію, яка відбулася в державі по зміні законодавства, а потім перейти до контрольних функцій. Тому розпочали ми свою роботу, перш за все, з того, що провели широкомасштабну, масовану інформаційно-роз'яснену роботу. Що вона в себе включала? Ну, перш за все, це були семінари, це були наради по напрямкам. Ми вели такі зустрічі з будівельниками, з торгівлею, з підприємцями, з спілкою підприємців. Тому ми провели дуже багато таких заходів. Потім ми перейшли на більш індивідуальні заходи. Ми отримуємо інформацію з пенсійного фонду щомісячно по різним напрямкам діяльності підприємств. І ми перейшли на більш конкретні заходи, тому що на всіх загальних заходах більше підходили люди після них і питали питання, що стосуються конкретно їх. Тому ми перейшли на такі більш конкретні відвідування, де чітко визначаємось напрямок роботи, де ми даємо поради і потім спілкуємося конкретно з роботодавцями. Що було зроблено за 2018 рік? Ми провели також і контрольні заходи. На жаль, їх було у нас 62, на жаль, ми все ж таки виявляли певні порушення законодавства. Вони стосувалися в основному питань щодо підміни трудових договорів договорами цивільно-правового характеру. Це також стосувалося в своєчасності виплати заробітної плати, нарахування індексації, додержання мінімальних гарантій оплати праці, це була заробітна плата менше, ніж мінімально визначена державою. Тому таких прикладів у нас є 10, 62 інспекційних відвідування і 10 виявлено порушень. Ми були змушені також застосувати штрафні санкції. Сума цих санкцій досить значна, вона складає більше 2 мільйонів гривень. Також надавалися приписи, але ж не завжди ці приписи виконувалися, тому були змушені і звертатися до правоохоронних органів. Ми повинні розглядали ці питання і на засіданні комісії. Тобто робота була планомірна, спланована. У такому напрямку працювали 2018 рік. Ну, на початку вже 2019-го, що вдалося зробити за цей час? За 9 місяців роботи. Ну, ми підводимо підсумки за 9 місяців роботи, да. Ми також провели інспекційні відвідування, ми провели контрольні так звані наші заходи. Було проведено 60 таких заходів, знову є порушення, на жаль, ми виявляємо порушення, але ж уже сума трішки зменшилась, вона складає 350 тисяч гривень. Тобто деякі питання, які були підняті нами в минулому році, в цьому році вже роботодавці відреагували і є певні зрушення в цьому напрямку. Ну, якщо говорити про тіньову зайнятість, наскільки в нас така ситуація є критичною, скільки перевірок було? Ну, на жаль, тіньова зайнятість оцінюється по різним соціологічним опросам. Хто каже 30%, 40%. Але ж тіньова зайнятість – це комплекс заходів, які ми повинні вживати всі разом. Це не тільки питання управління з питань праці, але ж це питання і Державної фіскальної служби, це питання центру зайнятості і так далі. Це робота, комплексна робота всіх структурних підрозділів. Ну, хочу сказати, що то, що ми проводили інформаційно-роз'яснену роботу за минулий рік,
по інформації роботодавців, вони оформили трудові відносини в більше, ніж 120 осіб. Тобто 120 осіб мають тепер трудові договори, вони офіційно працюють, отримують зарплату менше, чим, не менше, ніж мінімальна. Тобто є всі соціальні гарантії. Ну, хочеться, щоб ви нагадали все-таки про наслідки, так, працевлаштування без документів. Це немає стажу, чого ще? Да, безумовно, безумовно. Це нема у людини стажу, відповідно, він не має права на отримання субсидії, він не має права на одержання в разі випадку, не дай Бог, нещасного, це допомоги держави. І в кінцевому результаті він не отримає страховий стаж, не отримає пенсію. Тому ми всі свої заходи спрямовуємо на те, щоб людина, яка працює, вона працювала офіційно, була застрахованою особою. Тобто людина була захищена, соціально захищена. Ну, якщо говорити про заборгованість заробітної плати, яка зараз заборгованість? По яким підприємствам? Одною з функцій управління – це організація роботи міської комісії по заборгованості, по заробітній платі. Ми постійно кожного місяця аналізуємо ситуацію, ми отримуємо інформацію з головного управління статистики в Сумській області. І на початку своєї діяльності у нас була заборгованість, складала більше 150 мільйонів, було 20-22 підприємства, яке мали заборгованість. На сьогоднішній день от ми отримали на минулому тижні інформацію з статистики. Ми маємо заборгованість 284 мільйона і 70, і борги мають 12 підприємств міста. Тобто в кількісному показнику у нас зменшена кількість боржників по заробітній платі, але ж в якісному у нас іде приріст. Да, це ганебне явище таке, мати заборгованість по заробітній платі, але ж та економічна ситуація, яка відбувається на нашому акціонерному товаристві Сумське машинобудівне науково-виробничому об'єднанні, досить складна. Ми постійно спілкуємося з керівництвом в даному напрямку. Ми намагаємося знайти, на комісії розглядаються всі шляхи вирішення цієї проблеми. Ви знаєте, що прийшла нова команда на підприємство. Сподіваємося, що новий менеджмент дасть змогу вийти з цього скрутного становища і вони вийдуть з боргів по заробітній платі. Чи знайшли ви спільну мову з ними? Як працюєте? Так, на сьогоднішній день у нас є взаєморозуміння, у нас є певні напрацювання у цьому напрямку, у нас є вже на сьогоднішній день і графік погашення заборгованості даного підприємства. Вони прорахували, що на протязі 3 місяців вони зможуть виплачувати поточну заробітну плату, а потім запланували своєї економічної діяльності, що все ж таки буде частково погашатися заборгованість по заробітній платі. Тобто сподіваємося, що всі ці заходи будуть ефективними. А як здійснюється контроль за охороною праці на підприємствах? Чи часто ви там проводите перевірки, які порушення фіксуєте? Ну, ви знаєте, це два питання. Питання праці і охорони праці, вони пов'язані з собою. Це безумовна відповідальність керівника, який повинен забезпечити безпеку виробництва, щоб людина приходила на роботу з задоволенням, відпрацювала і непошкоджено поверталась додому. Тому це питання завжди було актуальне. На сьогоднішній день ми контролюємо це питання. За перше півріччя було проведено більше 300 таких контрольних заходів. На жаль, ми також виявляємо порушення. Виявляємо порушення, їх було виявлено 187. Спеціалісти, які працюють, це фахівці своєї справи. Ми надаємо методичну допомогу, ми намагаємося вирішити питання щодо консультацій, але ж є і певний результат. Ми робимо приписи, які зазначаються порушення, підприємства усувають і надають нам інформацію. Так, за півроку було усунено 152 таких порушення, тобто ситуація контрольована в цьому напрямку. Тобто ваше головне завдання не покарати, а попередити, так? Ну, це вимагає і наш міський голова Олександр Миколайович, тому що ми повинні донести інформацію до людей, а потім проконтролювати. Які основні завдання ставить міський голова перед вашим управлінням? Розпорядження міської голови тому, що ми повинні держати на контролі питання заборгованості по заробітній платі, ну це вже завдання нашої комісії. Це більш такі завдання, які ми повинні робити, щоб комплексно розглянути це питання і, можливо, допомогти підприємству вийти з цього скрутного становища і не допускати порушення.
все ж таки проведення превентивних заходів це дають також результат. Як працює комісія і хто входить до неї, і як часто ви збираєтесь, і які основні питання розглядаєте? Комісія створена на розпорядження міського голови, в якою, я повторюсь, входять туди представники фіскальної служби, пенсійного фонду, центру зайнятості, різних структурних підрозділів міської ради. Також приймає участь в засіданні комісії прокуратура і наші соціальні партнери. Це представники профспілкових організацій. Основне завдання – це комплексно розглянути питання, які виникають в ході проведення комісії. На комісії розглядаються як заборгованість по заробітній платі, так і питання, наприклад, оформлення трудових відносин, це заключення договорів цивільно-правового характеру, це і виплата зарплати менше мінімальної, це питання неповного робочого часу. Це всі питання, які в комплексі розглядається ця комісія. Комісія працює ефективно і дуже ефективні підходи, тому що на комісію запрошуються керівники підприємств, які, можливо, навіть і не знають про ту ситуацію, яким звітують їхні бухгалтери. Тому виникають різні питання, ми їх вирішуємо комплексно, розглядаємо можливі шляхи вирішення тої чи іншої проблеми. Комісія збирається практично раз в місяць. Тобто, по інформації, яку ми отримуємо по звітам наших роботодавців, ми маємо нагоду проаналізувати її і прийняти рішення про засідання комісії. Наскільки є ефективною робота комісії? Можу привести приклад. У нас була заборгованість по заробітній платі по підприємству, яке з іноземним капіталом, який був тут в Сумах філіал. Вони надавали послуги певній організаціям. Виникла заборгованість по заробітній платі, ми розглядали це неодноразово на комісії. І потім, коли ми звернулися до роботодавців за кордон, то ми отримали інформацію щодо впровадження справи про банкрутство по даному підприємству. Але ж на сьогоднішній день сума боргу, яка складала 1 200 000 гривень, повністю погашена. Тобто наші мешканці міста отримали заробітну плату і підприємство займається далі свої питання щодо справи про банкрутство. Але ж боргів вона не має. Нашим управлінням розроблена пам'ятка, в якій зазначені порушення і що за це буде роботодавцю, якщо він буде порушувати законодавство про працю. Так, наприклад, фактичний допуск працівника без відповідного оформлення трудового договору, штрафна санкція складає 30 розмірів мінімальних заробітних плат. Якщо прорахувати, що державним бюджетом на 2019 рік передбачена мінімальна заробітна плата 4173 гривні, то 30 мінімальних заробітних плат – це 125 190 гривень, це штрафна санкція тільки за кожного неоформленого працівника. Якщо підприємець або роботодавець не додержиться мінімальних гарантій в оплаті праці, то за це передбачено 10 мінімальних заробітних плат, це 41 730 гривень. Ми розробили от таку пам'яточку і вручаємо при проведенні інформаційних заходів кожному роботодавцю. Кожен знає, яку відповідальність він буде нести за порушення законодавства про працю. А які у вас плани на найближчі там 3 роки? Які завдання ви ставите? Ви знаєте, ми ставимо перед собою такі великі завдання, щоб кожна людина, яка працює в місті Суми, вона офіційно була працевлаштована, вона мала соціальний захист, від цього залежить і розвиток нашого міста, і взагалі соціальна ситуація в нашому місті. Тому, якщо у нас всі будуть працювати офіційно, будуть сплачувати заробітну плату не менше, ніж мінімальну, все буде добре, ми будемо розвиватися, ми будемо жити далі.